Кількість хворих на COVID-19 продовжує зростати. В одному з найбільших районів області, Хуському, лікарні переповнені майже на 100%. Однак тих, хто лікується амбулаторно, в рази більше, кажуть медики. В більшості випадків, не маючи якогось супутнього захворювання, молодий організм справляється на 80%, не маючи ніякого ускладнення. Що ми розуміємо під ускладненням? Не маючи ні бронхітів, не маючи пневмоній, в більшості потемпературили, є відчуття просто порушення нюху, смаку, плюс, можливо, бути якісь паралельно болі, незначні подразнення в горлі, і просто нездужання і загальна слабість. Станом на сьогодні у Хуському районі на самоізоляції перебувають близько 2000 осіб, каже лікар. Лікарі зараз за цей тиждень нам говорять так, що по прийомах не буває менше, ніж 30 осіб в день, а то і більше. Якщо брати по вчорашньому дню, у нас були амбулаторії, котрі доповідали ситуацію, що у них, де перебувають два лікарі і більше, у них було прийом 60-70 чоловік. Це дуже багато, що свідчить про те, що люди почали звертатися, люди почали вірити у це захворювання, бо як в більшості випадків наші люди говорять, що це є міф. Неправда, це не міф. Хвороба COVID-19 розпочинається із незначної температури, далі інфікований починає відчувати велику втому. За кілька днів до цих симптомів додаються ще й головний біль та біль у горлі. Інколи можлива діарея. Найчастіше на 5-6 день хворий втрачає смак та нюх. В більшості, якщо людина має легкий перебіг захворювання, то якщо є температура, в залежності від того, які температури, якщо температура йде до 37,5, не варто взагалі приймати ніяких жаропонижуючих засобів. В більшості питний режим, вітамін С і цинк, щоб просто стабілізувати судини. Якщо температури сягають вище до гектичних 38-38,5, препарати із нестероїдних протизапальних прийом бажаний, оскільки треба полегшувати стан людини. Не забувати про препарати і противовірусні, бо в нашому випадку вони дають все-таки результат. Аби не захворіти та не допустити ще активнішого поширення недуги, лікар рекомендує не забувати про методи профілактики. Не забувайте одягати захисну маску, триматися дистанції, часто мити руки з милом та користуватися антисептиком. А ще провітрювати приміщення та вживати велику кількість рідини. Це, за словами медика, зменшує ризик інфікування у 3-5 разів.